Вітаю вас на моєму каналі «Просто смачно». Сьогодні у мене гречка з печінкою. Печінка куряча. Готувала я таку страву сьогодні по-новому. Як? Побачите зараз в моєму відео. Але для початку прошу підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Значить, для цього я на сковорідку з олією висипала курячу печінку, почищену від зайвих частинок і помиту. Тим часом, поки печінка смажиться там, вона без солі, я нарізаю цибулю, натираю моркву сиру. І висипаю їх до печінки, яка вже трошки підсмажилася. Підсолюю до смаку. І хай наші ці продукти гарно між собою поміняються смаками. Для цього я накриваю кришкою. Десь через хвилин 5 перемішую. Бачу, що мої овочі вже зм'якли. І можна виключити, якщо ще не готова гречка. Бо в мене гречка тільки почала кипіти. Я її підсолюю. І вона вариться майже до готовності. Коли вже зварилася, я висипаю її до печінки. Даю десь масла грамів 10-15. Гречка любить масло. Добре перемішую. І ще хвилинку-дві разом потушиться на слабенькому вогні. Я ще от перцю додала для гостроти. Це вже справа кожного, хто його любить, ні. І все. Ось страва моя вже готова на тарілці. Гречка з печінкою як гарнір. До них я додала квашені огірки. Вийшла у мене смачна і поживна страва. Отже, дякую за перегляд. До зустрічі!